підприємстві «Себортнеце Україна» у Чорткові вже працює 400 робітників. Це за неповної потужності виробництва. Якщо інвестиційний проект вдасться реалізувати повністю, то тут працевлаштують 1500 людей. Ми тут робимо модуля до автомобілів Audi. Це буде два проекти – Audi A4 і Audi A6. Audi A4 ми відправляємо спочатку в Тернопіль. В Тернополі формують кінцеву в'язку електричну і відправляють на заводи Audi в Німеччину. Для Audi A6 ми формуємо тут і будемо відправляти її на Румунію. Моя робота полягає навчати нових працівників. Правильно в'язати в'язки, формувати згідно інструкції, візуалізації на формувальній дошці. А наскільки це важка, пильна робота? В чому є складності? Ну, складності то відповідає за життя людини. Якщо погано зробимо, буде брак, може машина згоріти, тоді життя любої людини під загрозою. Заплановано, що до початку літа наступного року для виробництва створять додаткове велике приміщення. Працюватимуть на підприємстві «Себортнеце Україна» люди не лише із Чорткова, а й ближніх сіл та районних центрів. Участь у відкритті першої черги виробництва у Чорткові взяв президент України Петро Порошенко. 14 грудня він перебував на Тернопільщині із робочим візитом. Тут глава держави ознайомився з виробничим процесом та поспілкувався із працівниками. Кажуть, де виробляється Audi, де виробляється Volkswagen? Всі думають, що в Німеччині. Ми хочемо довести всьому світові, значна частина Volkswagen і Audi виробляється тут, у нас, в Україні. Ми вміємо, ми зможемо, ми пишаємося Україною. І це є дуже ефективний результат нашої співпраці. Головним завданням на цей рік президент називає підняття української економіки. Відкриття нових заводів, як от «Себортнеце», каже, один із кроків до цього. Вже у наступному році, пообіцяв президент, українцям варто сподіватись на безвізовий режим із Європою, зростання зарплат та соціальних стандартів. Десятки, сотні, тисячі пацієнтів щодня потребують кваліфікованої допомоги лікарів. Комусь достатньо провести звичайний огляд, іншим – необхідна складна операція, де рахунок іде на хвилини. Для цього недостатньо лише високої кваліфікації лікарів. Потрібно ще і обладнання, яке дозволяє провести якісну діагностику та надати необхідну допомогу. На Дніпропетровщині, особливо як при фронтовій зоні, це розуміють дуже добре. На 2016 рік запланована закупка більше 50 єдиниць техніки на сумму около 140 миллионов гривен. На данный момент практически все закупки завершены, поставка состоялась. Есть еще некоторые процедуры, которые продолжаются, но до конца года будут завершены. Півтора місяці тому ендоваскулярному центру обласної клінічної лікарні імені Мечникова передали надсучасний ангіографічний комплекс, придбаний за кошти обласного бюджету. За цей час на ньому було виконано 230 діагностичних втручань та 50 ендоваскулярних операцій на судинах головного мозку, кінцівок, серця та внутрішніх органів. Раніше в нас був старий аппарат, который работал из 90-х годов. Это, по сути, были первые аппараты, которые работали в ангиографии. И, конечно же, объем тех операций и исследований был усечен. Мы делали только то, что можно было увидеть с помощью этого аппарата, провести операцію, ну, можливості були як мінімум половину менше. До кінця року на новому ангіографі планують провести ще 100 досліджень та 20 операцій. Рятує життя пацієнтам і ще одне обладнання, передане відділенню інтенсивної терапії політравми завдяки обласній владі – 8 новітніх інтелектуальних апаратів штучної вентиляції легень. Іменно благодаря от таким дихательним апаратам нам дозволяє, ми можемо спасати пацієнтів, яких раніше спасати ми не могли. С множественными переломами ребер, с ушибом легких, с пациенты, которые были оперированы на легких. Эта дыхательная аппаратура позволяет выживать пациентам с черепно-мозговой травмой, которая раньше считалась несовместимой с жизнью. То есть это, по сути, повседневная практика и современная інтенсивна терапія невозможна без такого дихального обладнання. Лікарі розповідають, що ці апарати нового покоління дозволяють підібрати будь-який режим для будь-якого пацієнта, незалежно від віку. До того ж, це те обладнання, яке постійно знаходиться в роботі, тож необхідність оновлення була значна. Що стосується наступного року, то в облдержадміністрації запевняють, що об'єми закупівлі необхідного медичного обладнання не зменшаться. Об'єктив, 27 канал.
Вже 2 тижні тривають навчання операторів безпілотних літальних апаратів, по закінченню якого курсанти відправляться на передову виконувати поставлені бойові задачі. Навчання операторів безпілотних літальних апаратів здійснюється завдяки громадській організації «Координаційний штаб Буковина українському війську» з 2014 року. Найбільша проблема, яка постає перед волонтерами – це брак коштів. Раніше фінансова підтримка здійснювалась обласною адміністрацією, а з 2015 року кошти волонтери шукають самотужки. Є різні проблеми. Хотілося б бачити допомогу від наших керівників обласного рівня, тому що є проблеми по організації харчування, розташування наших курсантів, транспортні проблеми, доставка на поле. Тобто проблем хватає і хотілося б допомоги. Підготовка операторів безпілотних апаратів триває 1,5 місяці. Навчання складається з теоретичних та практичних занять. По результатам підготовки курсантам видають сертифікати – операторів-пілотів, операторів-спостерігачів. Зараз ви можете бачити, як відбуваються навчання на тренувальному безпілотному апараті. Далеко не улітають. Максим опять проблема. Спочатку дай крен, потім рудзі. Всі курсанти вже були в зоні АТО та мають бойовий досвід, але є й такі, які тільки цього року підписали контракт. За 2 роки навчань це вже 19-та група, яка по закінченню відправляється на передову. Було пропозиція від командування частини, хто хоче піти вчитися на оператора безпілотників. Тобто наша команда визвалась. Тобто в зону АТО ми відправляємо наші групи з виготовленими нами вже або переданими іншими волонтерами і доопрацьованими комплексами, тактичними комплексами, які виконують бойову задачу в різних радіусах дії. Тобто ці комплекси працюють від 2,5 до 40 кілометрів. Громадська організація «Буковина українському війську» потребує вашої підтримки, адже фінансування навчання операторів-безпілотників та розробка літальних апаратів здійснюється за рахунок волонтерів. На своїх екранах ви можете бачити адресу організації та мобільний телефон. Лілія Лоленко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Тридцять років тому, 26 квітня 1986 року, на Чорнобильській атомній електростанції сталося непередбачуване – вибухнув реактор. Тоді людство пережило жахливі часи. Здавалося б, за межі енергоблоку потрапило всього 5% радіоактивних речовин, але цієї кількості вистачило, щоб знищити цілий регіон, забруднити десятки тисяч кілометрів території, вбити сотні тисяч людей, а також підірвати їх здоров'я. Ті жахливі часи 86-го, як ніколи, пам'ятає Віктор Романенко. Зараз чоловік на пенсії, а тоді працював ліквідатором у зоні відчуження. 3 мая 86-го року я виїхав на ліквідацію аварії на ЧАЕС, як командир отряду спецзащити гражданської оборони Чернігівської області. Я працював зам головного механіка хімволокна, і на базі цього підприємства було створено спеціальне підрозділення по ліквідації аварій по ЗДЯВ. Чоловік згадує, під його керівництвом у Чорнобилі ліквідовували наслідки аварії 262 людини, дезактивовували будівлі, ферми, працювали як в зоні відчуження, так і поза її межами, на відстані 30 кілометрів. На жаль, каже Віктор Феодосієвич, з його загону половина людей вже померли, інші отримали різноманітні захворювання. Наслідки Чорнобильської катастрофи відобразилися і на його здоров'ї. Проте чоловік не жаліється. Він завжди мислить оптимістично. Я звичайно завжди говорю, я здоровий, як бик, і ніхто мене не вложить. А вони ніколи не дождуться, щоб ми куди-то йшли в мир іной. Будемо жити і будемо боротися до останніх днів і до останнього патрона. І тепер Віктор Романенко має бойовий настрій, адже сьогодні його день, а також усіх тих, хто боровся за здоров'я цілої нації. 14 грудня вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. З цієї нагоди у залі обласної державної адміністрації ліквідаторів з Чернігівщини привітали представники міста та області. Вони запевнили, що місцева та державна влада докладає зусиль, щоб підтримувати потерпілих людей і намагається забезпечувати їм комфорт.
комфортне життя. Адже аварія на ЧАЕС породила безліч екологічних проблем. Торкнулися вони не лише Київщини, а й Чернігівської області. Понад 80 тисяч людей є потерпілими внаслідок аварії. З них більше 9 тисяч – ліквідатори, та 4,5 тисяч осіб стали інвалідами. У цей день ми вшануємо пам'ять вогнеборців, які ціною власного життя врятували життя інших. Однією з найбільш постраждалих є Чернігівська область. Лише в Чернігові проживає 3340 ліквідаторів, а загалом понад 7 тисяч потерпілих внаслідок аварії. З них майже 1500 дітей, 1500 дітей. Забезпечується підтримка статутної діяльності двох найбільших організацій, які вже понад чверть століття опікуються саме чорнобильцями. Це обласна організація Всеукраїнської громадської організації інвалідів Союзу Чорнобиль України та обласне відділення Українського національного фонду допомоги інвалідам Чорнобиля. Наш спільний обов'язок – не залишати і ліквідаторів, і всіх громадян, які постраждали від наслідків цієї страшної аварії. Создана обласна профільна комісія, яка опікується вашими справами. За її пропозицією, на найближчій сесії обласної ради буде внесено до бюджету 2017 року покращення матеріально-технічної бази Центру радіаційної защити і оздоровлення населення. Пропонується предусмотрети в обласному бюджеті увеличення фінансування на покупку медикаментів. Крім того, зауважив Сергій Сергієнко, за державні кошти планують купити апарат для лікування хворих людей – чорнобильців, які отримали опромінення в зоні відчуження і зараз страждають від цього. Цей прилад буде в обласній лікарні. В рамках урочистого зібрання представники влади нагородили учасників ліквідації наслідків катастрофи на ЧАЕС почесними грамотами та відзнаками. Для одних – горе, а для інших – спосіб нажитися. Чи не кожному рівнянину після консультації у лікаря доводиться йти з величезним списком ліків до аптеки? Хоч і про безкоштовну медицину жителі обласного центру чули, однак скористатися нею випадає не кожному. Більшості доводиться купувати пігулки за власні кошти. Нерідко ціна одного препарату сягає декілька сотень гривень. Однак купувати доводиться, адже виходу нема, кажуть рівняни. Безкоштовно мені ліки не потрапляли до мене, скільки я лежав в лікарні. Все платне. Ліки всі платні. Першим ділом приходиш в лікарню, питаєш, чи маєш гроші. І все. В Рівному безкоштовні ліки давали? Ні, не давали. Ніколи. А ви просили? Ну, вони сказали, у нас ліку немає, давайте пакети купуйте. Спирт і ватку. Ну, що казали, геть і мило, і рушники. Коли давали, коли не давали, коли сам купляв. І це попри те, що кожного року всі лікарні отримують медичні препарати. Вони закуповуються за кошти державного та місцевого бюджетів, зберігаються у спеціальному приміщенні при необхідній температурі. Доступ до них тепер матимуть всі жителі Рівненської області – віртуально. Для цього достатньо зайти на сайт «Є-ліки». Пацієнт, приходячи смартфоном або сидячи в себе вдома за комп'ютером, може зайти на сайт, відкрити лікарню, набрати потрібний йому препарат, і він може побачити його залишок цього препарату в наявності. І тоді вже лікарі в лікарні йому не мають права відмовити. Наприклад, ті самі шприци, та сама вата, той самий бінт, ви можете глянути, чи є воно в наявності на складах в даного медичного закладу, чи немає. І якщо вам пропонують купити, ви можете показати, дивіться, в нас, воно у вас є, тому давайте, будь ласка, мені його безкоштовно. Рівненщина стала другою областю, яка створила сайт «Є-ліки». Там вказаний перелік всіх медичних закладів, назви наявних препаратів та їхня кількість. Інформація про залишки ліків оновлюється щотижня. Варто зазначити, до кількості всіх препаратів також входять ті ліки, які використовує екстрена медична допомога. Якщо на нашій попередньому сайті треба було перевіряти, як виписані ці медикаменти, чи все вірно відповідно до фармакопеї, то інформація на сайті «Є-ліки» зроблена відповідно до всіх вимог пропису кожного медикамента.
Щодо запуску сайту «Є ліки», медики вже підготували до нововведення, навчили фахівців правильно вносити інформацію. По кожну нараду нам акцент роблять про те, що завжди ми стежили за тим, щоб вівся цей моніторинг ліків, щоб пацієнти могли бачити, що є. Якщо медик відмовить надавати ліки, то пацієнт має право поскаржитись. У нас є гаряча лінія на цьому сайті, де кожен пацієнт зможе набрати номер телефону гарячої лінії. І ми будемо допомагати кожному пацієнту домагатися безкоштовно отримати ліки. Фахівці в галузі медицини наголошують, потрібно бути обізнаним і слідкувати за оновленням інформації. Чим більше буде розповсюджуватися такої інформації про функціонування такого сайту, тим більше буде у людей можливості не купувати ліки, а отримати їх за кошти держави. Тож тепер рівняни зможуть значно зекономити. Їм не доведеться купувати весь перелік пігулок. Головне, щоб медики не забували їм про таку нагоду говорити. Інеса Пославська, Артем Логовський. Новини Рівного. Жива ялинка в Івано-Франківську таки буде. Силами волонтерів її встановлять на площі перед драмтеатром, а вибрати лісову красуню запросили дітлахів. Поміж деревами в Івано-Франківському лісовому селекційно-насіннєвому центрі поважно походжають юні експерти. Критерії вибору новорічного дерева вони перераховують без вагань. Кажуть, головне, аби ялинка була жива, пухнаста та висока. А далі справа рук дизайнерів, котрі її прикрашатимуть. Ялинка, я вважаю, що це має бути як з новорічних казок. Ялинка має бути пишна, висока, гарно прикрашена. Дуже важливо, щоб ці прикраси були зроблені своїми руками, адже сюди в ці прикраси ми вкладаємо душу. Це перше, я вибираю таку ялинку, і це мені дуже сподобалось. Це так радісно було, що сам ходиш, вибираєш ялинку, що її поставити потім в центрі. Важливу місію вибору ялинки школярам доручили не просто так, адже 8-метрова новорічна красуня буде суто дитячою і прикрасять її іграшками, виготовленими руками малюків. Організувати таке свято зголосилися волонтери з різних куточків Прикарпаття. Все для того, щоб серед суворих реалій, в яких уже третій рік живуть українці, влаштувати для малечі справжню різдвяну казку. Ми запрошуємо всіх дітей, особливо учасників АТО, дітей з малозабезпечених, дітей ВПО, вимушених переселенців, тому що дуже багато біди зараз в державі, і діти практично в цьому постійно живуть, і ми хочемо хоча б зробити якісь пару, дати дітям один день такого радості, щастя, витягнути його з цього негативу. Урочисте відкриття дитячої ялинки відбудеться 18 грудня о 16:30 на площі перед драмтеатром. Окрім відвідин святкового концерту, кожен зможе зробити світлини біля новорічно-різдвяних фотозон. Ольга Рага, Андрій Гаргара, телеканал 402. Відкриття пряникового містечка відбулось у Чернівцях. У холі юності Буковини всі охочі мають змогу побачити незвичні різдвяні солодощі. До прикладу, смачну і солодку ратушу або ж резиденцію митрополитів. Новинкою є те, що пряникові будиночки ще світяться, а деякі з них створили особливі діти. Вся ця неймовірна краса, різноманітні різдвяні будиночки, резиденція митрополитів, ратуша – не лише гарні, а ще й їстівні. Виготовляти незвичні різдвяні солодощі, а опісля продавати їх із аукціону заради благодійності – таку ініціативу представниці волонтерського руху Буковини започаткували ще минулоріч. Буковинці і не лише підтримали її, і ось понад півсотні солодких шедеврів мають змогу побачити у холі юності Буковини всі охочі. Незвичних будиночків є у нас будиночок «Корабель» з Одеси, який привезли дівчата потягом сьогодні з Одеси. Вони їхали, привезли нам його для виставки. І ратуші в перший університет в Чернівцях вперше. Розповіли волонтери і як вдалося зробити, що ці будиночки не лише їстівні, смачні, а ще й світяться. Всередину будиночку закладена гірлянда, зроблені карамельні вікна різнокольорові, вони світяться зсередини. Але вже гірлянду треба буде, він буде продаватись разом з цією гірляндою, її вже діставати буде потрібно в процесі поїдання. Деякі з цих солодких шедеврів виготовляли особливі діти, до прикладу, учні Чернівецької спеціальної школи-інтернату номер 2.
Вони випікали разом з дітками і разом з дітками прикрашали, покривали глазур'ю, посипали присипками, з'єднували конструкції. І їм це дуже сподобалось, чи ні? Ану, розказуй. Сподобалось дуже. Містечко пряникових будиночків зорганізували у Чернівцях не лише, аби об'єднати буковинців та подарувати позитив, а найперше заради благодійності. Він стартує 17 числа у суботу з 15 години. Стартова ціна найменших будиночків буде починатися від 100 гривень. Всі кошти, які вдасться зібрати завдяки благодійному аукціону, витратять на подарунки дітям, які того потребують. Кошти будуть витрачені на закупівлю подарунків до Дня Святого Миколая для діток загиблих в АТО. Для всіх діток-інвалідів АТО Чернівецької області ми особисто будемо розвозити ці подарунки вже у неділю 18-го. Також це подарунки для діток-переселенців та деяких особливих діток. Окрім того, протягом 3 днів відбуватиметься голосування за найкращий пряниковий будиночок у декількох номінаціях. Переможці отримають пам'ятні призи. Оля Андрійська, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Ім'я відомого скульптора Олексія Владимірова відоме не лише в Україні, а й за її межами. Його витвори мистецтва знаходяться у музеях та приватних колекціях України, Швеції, Австрії та Італії. Свої творчі роботи скульптор у Чернігові презентував вперше, 14 грудня, у музеї сучасного мистецтва «Пласт Арт». Просто виставляєш роботу, зрителю як-то непонятно. І коли ти привозиш матеріали свої, якісь архівні, де в тебе хроніка, создання роботи якоїсь великої, зрителю всегда интересно смотреть вот дополнительный материал об авторе. Поэтому вот мы решили еще взять фотографию. У меня, кстати, их вот много, и мы развесили. Они дают некий дополнительный какой-то, знаете, такой понимание характера автора, понимание характера работ, чем человек занимается, знаете, как это создается. Понад 30 робіт Владимиров виставив в експозиції музею. Його скульптури представлені у двох виставкових залах. У першій виготовлені з каменю, у другій з металу. Особливу увагу чернігівців привертає робота під назвою «Рідкісний птах». Ця робота – це посвящення пам'яті нашого великого любимого писателя Николая Васильевича Гоголя. Робота називається «Рідка птица», как у него произведение, да, она также называется, помните текст, там, «Чудный Днепр, там, при тихой погоде», «Редкая птица долетит до середины Днепра». Значит, вот эта птица, которая уже долетела до середины Днепра, и это практически памятник памяти Николая Васильевича, она стоит посередине Днепра, вот недалеко от моста Патона. Самой ідеї було дуже багато років, і от, наконец, ми її реалізували десь пару років назад. Історію встановлення пам'ятнику «Рідкісний птах», який сьогодні прикрашає береги Дніпра у Києві, ілюструють фотографії, розміщені біля експонату. Роботи скульптора мають незвичний характер, що одразу привертає увагу чернігівців. Людина, то що талановита, я би, як сказати, знаєте, вже не приходиш мало часу в цьому житті, і вже не приходиш, не розмінюєшся на речі, які тебе не цікавлять. Да? От це його узагальнення. Да? Як можна передати, не влізаючи в деталі, але приділяючи увагу якійсь основній філософії, не робити там, ну, я говорю, не робити детально, але дуже передати більше, ніж людина зробить. Виставка скульптурних робіт Олексія Владимірова триватиме до 31 січня 2017 року. Біля приміщення Дніпровської міськради наразі людно. Мешканці міста прийшли зустрічати Віфлеємський вогонь. До благодійної естафети «Світло миру з Віфлеєму 2016» залучилися сотні містян, представники молодіжних організацій, учнівська та студентська молодь. Світло символізує мир, злагоду, душевний спокій, любов до людей та Всесвіту. Оскільки кожна людина, і ми з вами, як люди, як містяни, працюємо і живемо для того, щоб в наших родинах, було щастя, мир, добробут, і наші діти. І бажаємо, щоб цей вогник, він ніс таку любов. Цей вогник є символом любові та всепрощення. У кожної людини, яка прийшла зустрічати Віфлеємський вогонь, свої надії і сподівання. Та найголовніше – зберегти мир. І це, як ніхто інший, добре розуміють військові. Ми воєнні, мабуть, дуже добре знаємо, що таке пламя війни. І цей світ міра –
То есть мы понимаем, ну, как бы, намного, наверное, сильнее, чем здесь. Мы бы хотели, чтобы этот мир был здесь, понимаете? И здесь, и на Донецке, и в Луганске, чтобы все-все-все жили мирно. Світло миру щорічно запалюють на місці народження Ісуса Христа у Віфлеємі, а далі його транспортують до Австрії літаком. Після урочистостей у Відні, які відбулися 10 грудня, вогонь передають до інших країн. Наразі кожен бажаючий мешканець Дніпра зміг отримати лампадку з маленьким вогником, символом добра та миру. І кожна людина, яка торкнулася цього дива, змогла на собі відчути його чудодійну силу. Як-то на душі легше стало. Ну, не знаю, як ще описувати. Ну, слышно, що щось реально, якось типу неземне дійсно. Становиться легше чоловіку. А щоб вогонь пламенів з новою силою і новим завзяттям, варто поділитися ним зі своїми рідними, друзями, колегами по роботі. І всім на душі відразу стане затишно та тепліше. Об'єктив, 27 канал. Ну, хотілося, звичайно, покращення всього, що нас оточує, і життя людей, і обстановки навколо. Гарної погоди, гарного настрою. А ще якісь подарунки будуть? Не скажу, яких саме, але щось буде добре. Доцю, щоб приніс гарні подарунки держави всій і світові миру. Багато подарунків, свята, поїхати до села, до бабусі. Чекаю подарунків, які я хоч хотіла запросити в нього на Миколая. Свята когось, здійснення мрій. Чудес. Дійсно, ми очікуємо чудес. Але таких чудес, щоб дійсно щось змінилося в нашому місті, в світі, щоб настало все чудове і надіємося, що все буде чудово. Щоб була дружба на Україні і злагода. В першу чергу миру. Миру і здоров'я всім. Це саме головне. Щоб більше доброти було людям друг другу. Щастя і здоров'я. Щоб країна краще жила. На себе, напевно, достатку якогось щастя, сімейного, удачі в житті. Для своєї родини здоров'я, бо то найголовніше. А для нашої країни, звичайно, миру над головами, тому що зараз це дуже актуально в даній ситуації. І так, вже хочеться миру, щоб ці всі новини, щоб вони все припинилися і все було добре і в нашій країні, і в усіх. Стабільності, доброти в серцях у людей і більше позитива, навіть, всій країні, щоб ми реагували друг на друга добрее і допомагали друг другу. Конечно, чудес, и я думаю, каждый – это мира, прежде всего, благополучие в семье. Наверное, радости какой-то, по крайней мере, детям. Я уже не в том возрасте, чтобы ждать от него каких-то подарков под подушкой. Ну, наверное, может, улучшение какое-то в стране, возможно. Конечно, много подарков. А ты чего ждешь от Святого Николая? Я жду подарков, много подарков. Каких подарков? Новый телефон, айфон хочу. Не знаю, может, каких-то перемен к лучшему, сладостей, хорошего настроения. Очікую Святого Миколая від самого свята, очікую святкового настрою. А якихось конкретних подарунків, в принципі, нічого не очікую, листа не писав. Улучшення ситуації в Донецькій області і Луганській. Стабільності і миру. Щоб закінчилась війна, більше нічого не хочу. Здоров'я і міра, саме основне. Ми залишились без жилля на Новий год. Хотим квартиру. Не квартиру, комнаты. Хоть чтобы где-то пожить. Да. Мы с разваленного по пудринг. Здоровье своим детям та близким. Все, на мою думку, найактуальніше зараз. Тому що тільки що з аптеки, ліки дуже дорогі. Щастя і денег. Щоб Верховна Рада звільнила всі свої місця. Все, крапка. Здоров'я для родини. Саме основне. Хочу, щоб не було війни, щоб всі діти повернулися домой, щоб і здорові, щоб на Україні були переміни. І все найкращого всім людям, здоров'я, щастя. Хочеться миру в Україні просто і все. Всі хочуть від Святого Миколая здоров'я, а благополуччя в сім'ї, а діткам, звичайно, хочеться, що вони собі бажають. Доросла доця, вона собі мріє про якийсь подарунок там.
найковські кросівки. Дитина маленька мріє, хлопчик, про трансформера, який би сам їздив. Ну і хочеться, щоб мир був в Україні, звичайно, саме важливе. Нічого я від нього не жду.